Жіноча сила на полі бою. В лавах Збройних сил України служить 60 тисяч жінок. Однак, попри забезпечення військової ланки, питання форми та бронежилетів саме для дівчат залишається відкритим. Чоловічу форму жінки змушені підганяти під себе в крапчині, а в польових умовах взагалі підручними засобами. Які головні особливості жіночої форми та хто займається її виробництвом, розкаже наша Вікторія Бєлік. Євгенія в лавах ЗСУ на посаді снайпера ще з 2015-го. Вона каже, однією з головних проблем залишається відсутність спеціальної жіночої форми. Тож дівчина змушена підшивати чоловічу за власні кошти або ж взагалі замовляти її за кордону. Ще момент в тому, що якщо тобі дозволять, бо в добровольчому формуванні ти можеш ходити в тому, що ти собі купив, чи що тобі подобається. А в ЗСУ є такі моменти, як що командування може тобі не дозволити ходити в тому, що ти хочеш. І якщо тобі видали отакий бушлат, то ти маєш в ньому й ходити. Наразі в українській армії служить більше 60 жінок, а безпосередньо на передовій перебуває понад 6 тисяч. Щоб вирішити проблему жіночої форми, Міністерство оборони співпрацює з двома волонтерськими організаціями, які її відшивають. Основна задача форми – зручність і комфорт жінки у ході виконання бойових завдань. При розробці лекал організатори орієнтувалися на західні стандарти, а потім форму тестували жінки-військові. Ми, в принципі, врахували повністю стандарт НАТО, але адаптувавши його під українські вимоги, щоб візуально він не відрізнявся від костюму літнього польового, який передбачений для чоловіків і який затверджений на рівні Міністерства оборони в спеціальному наказі. За словами Ірини Некорак, різниця чоловічої і жіночої форми не тільки в розмірі, а ще й в самих лекалах. На штанах в зоні талії має бути не лише резинка і фіксатори на липучках, які дозволяють регулювати ширину поясу, а кітель обов'язково має бути по фігурі. Це, звичайно, коротший рукав, він є значно вужчий, і ми зробили кітель по зразку натівського стандарту. Ми зробили його приталеним. Приталеним не для того, щоб це було красиво, а приталений для того, щоб це було функціонально. Тому що коли жінка одягає зверху бронежилет, там плитоноску, розгрузку, і кітель на неї, наприклад, широкий і відшитий на чоловіка по розмірній сітці, яка передбачена саме для чоловіка, то ви розумієте, да, утворюється велика кількість складок лишньої тканини. Окрім самої форми, важливим є амуніція, шоломи, розгрузки та бронежилети. Чоловічий бронежилет теж не зовсім підходить, адже не повторює анатомію жіночого тіла, тим самим вирогідність отримати тяжке ураження зростає. Тому був створений спеціальний жіночий бронежилет. Саму форму плити не чіпали, а змінили простір між нею та тілом жінки. Чоловічий бронежилет набагато простіша конструкція, це просто пряма плита. А для жінки це створює дискомфорт, тому що при носінні, навіть і при влучанні, дуже некомфортно, коли буде приходитися на якусь більш конкретну точку навантаження. Для того було створено спеціальний демпфер із вирізом анатомічної будови, яка повторює форму жіночих грудей. Удосконалили систему екстреного скидання. Військова без додаткових зусиль може зняти плитоноску за 5 секунд. А еластичний елемент повторює жіночі форми в динаміці. Така система підходить не тільки жінкам, а й чоловікам із добре розвиненими грудними м'язами. Тому бронежилет можна назвати унісексовим, кажуть розробники. Наразі на передову вже передали перші 300 комплектів військової форми для жінок. Тепер організація планує збільшити виробництво вдвічі. Вікторія Бєлік, Владислав Закрясняний. Новини «Правда тут».